11 травня. 868 рік буддійські ченці Китаю надрукували алмазну сутру. Найдавніший точно датований друкований документ. 1811 рік у Сіамі, Таїланді, народились близнюки Чанг і Енг. Зрощені близнюки, від них пішла назва «Сіамські близнюки». 1907 рік у Києві засновано Українське наукове товариство, засноване за ініціативи Грушевського на зразок Львівського наукового товариства імені Тараса Шевченка. 1916 рік Альберт Ейнштейн представив загальну теорію відносності. 1944 рік Державний комітет оборони СРСР ухвалив рішення депортувати кримсько-татарське населення на схід СРСР. 1997 рік комп'ютер Deep Blue виробництва IBM переміг в шахи Гаррі Каспарова. Після перемоги акції IBM виросли на 18 мільярдів доларів. Там, власне, досить мутна історія, тому що Гаррі Каспаров вимагав матч-реванш. IBM після цієї гри швиденько списала Deep Blue і оголосила, що це неможливо. Народились. 1904 рік народився художник-сюрреаліст Сальвадор Далі. 1912 рік народився Михайло Стельмах, український письменник. Одним з перших у післявоєнній художній літературі порушив тему Голодомору, а також визвольної боротьби УПА ОУН проти СРСР. Сьогодні буде гарний та чудовий день. Успіху!